"Народний фронт" буде підтримувати закон про тимчасові слідчі комісії. Законопроектом пропонується урегулювати правовий статус і порядок діяльності тимчасових слідчих комісій та тимчасових спеціальних комісій, закріпити функції парламентського контролю та механізму імпічменту президента. Можна сказати, що до цього Верховна Рада йшла всі свої 8 скликань, тому що процедура імпічменту досі не виписана в українському законодавстві. Конституцією України визначено, що імпічмент є особливою процедурою притягнення до відповідальності президента України. Але статтею 111 Конституції України передбачено лише підстави для проведення імпічменту президента України у разі вчинення ним державної зради або іншого злочину. Отже, на 28-му році нашої держави дійшов час для затвердження процедури довчасного припинення повноважень президента. У демократичній державі процедура імпічменту повинна мати законодавчу основу. Ми будемо підтримувати закон про ТСК. І звертаюсь до колег-депутатів. Вибори виборами, але роботу в сесійній залі треба продовжувати. Дякую.